На сесійному засіданні Смілянської міської ради розглянули 120 питань порядку денного. Депутати затвердили звіт про виконання бюджету за 2023 рік та про виконання ряду програм. Проголосували за надання одноразової матеріальної допомоги до відзначення Дня добровольця та виплат смілянам, які потрапили в скрутне матеріальне становище або потребують лікування. Затвердили рішення Смілянського виконкому, відповідно до якого людям, що постраждали у Гречківці, після прильоту ракети буде виплачено кошти. По 50 тисяч гривень отримують троє людей, які перебували у лікарнях, а родині жінки, яка загинула, буде виплачено 100 тисяч гривень. Нагадаю, що це рішення виконкому, яким обласна рада надавала матеріальну допомогу постраждалим жителям мікрорайону Гречківка. В ході роботи депутатський корпус більшістю голосів прийняв і зміни до бюджету громади на 2024 рік. Нагадаю всім присутнім, що в даному проєкті рішення у нас відбувся перерозподіл вільного залишку і перерозподіл частково резервного фонду на сили оборони нашої країни, на підтримку Збройних сил та сил оборони. В даному проєкті рішення передбачено більше 8 мільйонів гривень, зокрема 8 мільйонів 600 тисяч гривень. Всі питання порядку денного ретельно опрацьовувались під час комісії, тож депутати голосували за все швидко. На питанні погодження перейменування вулиць провулків міста Сміли депутатський корпус вже не був таким одностайним. Депутат Олександр Ніколаєв у своєму зверненні висловив пропозицію вилучити з переліку вулиці Ржевську та Олега Кошового. Найбільші дебати розгорілися саме з приводу зміни назви вулиці Кошового на Георгія Кірпа. В цьому питанні одне із варіантів перейменування вулиці Олега Кошового на вулицю Героя України Григорія Кирпу. Не знаю, чому, коли вже розібрався всім питанням, це була пропозиція жителів цієї вулиці, скоріше всього там живуть залізничники чи ще щось. Але ж Кирпа не уроженець нашого міста, не працював в нашому місті, просто, як сказали, один раз прилітав на гелікоптері. Але якщо розібратися у постаті Кирпи, то не потрібно забувати, що він був членом Компартії, членом СДПУ, входив до топ-політиків із команди Януковича. Очолював, був довіреною особою на виборах. Брав участь у фальсифікаціях виборів 2004 року, організовував так звані каруселі. Не дуже там організовував добре, тому що після виборів ще Янукович його й побив за це. Дуже доведений факт. Багато питань виникає до його стилю керівництва. І з одним його девізів є такий, що світом править гроші і страх. Гроші мої, страх ваш. Так він відносився до своїх підлеглих. Аби він не скоїв самогубство, то, скоріше всього, були питання в нього і у слідчих органів, і, можливо, і в суддів в подальшому. Тому що є всі ми це, все це відбувалося за нашої пам'яті. Ми пам'ятаємо, як будувалися і залізниця, і вокзали, якими методами. Також автострада Одеса-Київ, скільки там було вкрадено пущі. Це не доведено, це все якби. І таким ім'ям ми хочемо назвати одну з вулиць нашого міста. Тому прошу виключити це питання із цього переліку, відправити його на допрацювання. Пораненими і працівниками колишнього відділку нинішньої дирекції перевезень. І також це питання було на слуху і дуже обговорювалося. В ітогі, значить, результаті цієї зустрічі і попередні зустрічі, всі 6 тисяч ветеранів залізничного вузла і лінії, а також працюючи відділку залізниці, просили також передати на комісію і на сесію прохання закріпити перейменування за Кирпою. Але я не акцентую свою увагу, і люди не акцентують увагу на тому чи іншому партійній приналежності, але як господар ми самі свідки того, як змінилася інфраструктура в цілому залізниці, Укрзалізниці, не говорячи про те, що на території міста Сміла і по підприємствам. Є питання до цих людей, напевно, залізничників. А Кирпа, він зробив залізницю і цей шлях за власні кошти?
Розумієте? Якщо це уряд Януковича, то давайте тоді і вулиці Януковичем називати, можливо. Тому що для мене людина, яка була міністром при уряді Януковича, це не має права увіковічуватися в смілі на вулиці. Якби він побудував наш залізничний вокзал за власні кошти, питань немає. Інша справа. Але ми знаємо, міністр транспорту в уряді Януковича, вибачте, для мене це не пріоритет зараз називати цим іменем нашій вулиці. Представник міської топонімічної комісії пояснив, як проходив збір пропозицій щодо варіантів нової назви та якими нормами керувались при підготовці рішення на сесію. Конкретно над даним питанням перейменування вулиці Олега Кошового на вулиці Георгія Кирпи комісія працювала близько, навіть можна сказати, 2 років. Поясню історію. Як вам усім відомо, а якщо не відомо, то повідомлю, то, скажімо так, комісія з питань найменування, перейменування вулиць, інших міських об'єктів, встановлення пам'ятних знаків у оновленому складі почала свою роботу ще, якщо не помиляюся, з травня 2022 року. І буквально з того моменту почалася активна робота і напрацювання, скажімо так, об'єктів, які або підпадають під уже чинний закон про декомунізацію об'єктів топоніміки, або які могли би бути, скажімо так, пов'язані із російською навалою. І ще перед першим громадським обговоренням стосовно перейменування, яке проводилося у 2022 році, у третьому кварталі, якщо не помиляюсь, серпень-жовтень. І перед цим і на громадському обговоренні мешканцями вулиць міста, які на у складі комісії, представлені головою ради квартальних комітетів Марії Олексіївною Костенко, була висловлена пропозиція стосовно перейменування вулиці Олега Кошова на вулицю Георгія Кирпи. За словами Марії Олексіївни, і в принципі цю думку поділяють мешканці, постать Георгія Миколаївича Кирпи, на думку жителів цієї вулиці, вона заслуговує увічнення пам'яті, оскільки дана особа безпосередньо пов'язана із розвитком залізниці, зокрема Одеської залізниці. Якщо я не помиляюся, саме за його каденції як міністра, як гендиректора спочатку Державної адміністрації залізничного транспорту України, а потім міністра транспорту і інфраструктури, станція імені Тараса Шевченка стала однією з найбільших вузлових станцій Одеської залізниці. І, скажімо так, станом на зараз, якщо мені не зраджує пам'ять, Шевченківська дирекція залізничних перевезень і вокзал станції імені Тараса Шевченка є бюджетоутворюючими підприємствами міста. Тому, скажімо так, не можна ні я думаю, на моє особисте переконання, на переконання комісії, не можна нівелювати, скажімо так, вклад Кирпи як посадовця і як, в принципі, наукового і технічного діяча, оскільки, окрім того, як пан Олександр правильно зазначив, він герой України, він ще, окрім цього, і доктор технічних наук. Бойко теж герой України. Тулуб також герой України і кандидатом наук. Це питання ще мало бути винесено на сесію 25 січня 2023 року, коли, якщо ви згадаєте, ми також перейменовували 45 об'єктів топоніміки. Проте на той момент комісія не мала об'єктивної змоги винести це питання на розгляд депутатів, оскільки відповідно до закону, скажімо так, який загальний діє про присвоєння об'єктам прав власності імен псевдонімів фізичних осіб, необхідна була згода родичів. Нарешті, станом на зараз, ми можемо говорити, і фактично так і є, згода родичів є. Ми зв'язалися із вдовою пана Георгія, пані Жанною, і вона надала згоду. Я передаю позицію комісії, позицію мешканців міста, оскільки відповідно до результатів громадського обговорення, яке проводилося протягом серпня-вересня 2023 року, до організатора громадського обговорення надійшло, зараз вам секундочку скажу, надійшло 17 осіб взяли участь у громадському обговоренні, із яких 16 мешканців цієї вулиці висловились за. Якщо брати до уваги концепцію топонімічної політики виконавчого комітету Хмельницької міської ради, яка була затверджена у 2017 році, вона говорить і тлумачиться чітко. Має бути врахована думка мешканців міста і мешканців безпосередньо тієї вулиці, тому що, як говорить, скажімо так, народне прислів'я, їм з тим жити в подальшому. Фактично, сесія перетворилась на засідання топонімічної комісії. Тож міський голова поставив запитання депутатам, які висловили своє незадоволення саме такими варіантами обраних нових назв. Чому вони не брали участі у підготовці рішення, а лише зараз схаменулися, коли вже всі строки вичерпані. На часі чи не на часі, ми, по-перше, виконуємо дію закону. Це перший момент. Другий момент, хто не знає, то я скажу, що якщо ми цього не зробимо, тобто Смілянська міська рада,
відповідні терміни, відповідні сроки. Це дані перейменування вулиць, які підкладають деколонізацію і декомунізацію, відповідно своїм розпорядженням буде приймати начальник обласної військової адміністрації. Тоді людям, депутатам міської ради взагалі не буде права вибору якогось і топонімічної комісії, тобто за нашими пропозиціями, буде перейменовувати начальник обласної військової адміністрації за пропозиції топонімічної комісії. Можливо, назвуть зовсім якусь другу вулицю, і ми на це приймати рішення не будемо. Спершу у нас термін до 1 квітня, здається, так? До 27 квітня. Якщо до 27 квітня у нас не буде прийнято рішення по вулицям, по декомунізації, деколонізації, дані відповідні дії буде приймати начальник обласної військової адміністрації по перейменуванню вулиць. І в нас ніхто питати не буде. В результаті голосів депутатів не вистачило ні для виключення списку назв вулиць, до яких були питання, ні для прийняття рішення про перейменування більше 40 вулиць загалом. Ці 42 відправляються на допрацювання. У нас скільки хлопців, які загинули за Україну і за Смілу, скільки ми нашими героями перейменували? Дві вулиці? Я не можу зрозуміти, чесно, в мене в голові логічно не складається. У нас героїв лежить достатньо. Віктор Степанович, щойно ми не перейменували три вулиці. Іменами героїв. Іменами героїв. Три. Щойно не перейменували. А, не перейменували. Ви ж не прийняли рішення. А могли б перейменувати чотири? Могли. Як мінімум, чотири. Давайте перейменуємо чотири вулиці і буде правильно. Я всім депутатам. Топонімічна комісія відкрита, за згодою. Кожен депутат міської ради має право і бажання прийняти участь у засіданні топонімічної комісії. Чомусь, якщо Далібужак Валентина Миколаївна має бажання і має право, вона приймає в кожному засіданні топонімічної комісії участь, то інші депутати міської ради не приймають участь у засіданні топонімічної комісії. Пропозиції до топонімічної комісії. Хтось із депутатів, підніміть, будь ласка, руку, хтось з депутатів надавав пропозиції до топонімічної комісії. Так я теж в комісії. Хтось надавав? Артем, правильно? Да. Микола Трухін. Було, так. Я не було. Всі інші, вибачте, ми просинаємося, в тому числі і я, і всі інші, ми просинаємося в день засідання сесії. 42 проекти рішення не погоджені сесією міської ради. Всі відправляться на обласну військову адміністрацію, і обласна військова адміністрація буде приймати рішення по перейменуванню вулиць, в тому числі і наших героїв, які сьогодні не пройшли.